Кошти від підвищення тарифів на залізницю підуть на поліпшення якості перевезень. Про це сьогодні заявив міністр інфраструктури Володимир Козак. Найближчим часом квитки на залізничний транспорт подорожчають на 10%. Вартість проїзду будуть підвищувати у два етапи – в липні та жовтні. Тему продовжить Ольга Клюєва. «Укрзалізниця» ледве зводить кінці з кінцями, жаліється міністр інфраструктури. За півроку збитки відомства сягнули 7 мільярдів гривень. Саме це, за словами Володимира Козака, змушує залізничників залізти в кишеню громадян. «Рішення непросте, але ми були вимушені піти на те, щоб улучшити качество перевозок пасажирів, яке сьогодні, я вважаю, не на самому високому рівні. Тому що сьогодні средств не вистачає буквально на нормальне технічне обслуговування, в першу чергу, пасажирських вагонів». Міністра, гроші, отримані від подорожчання, спрямують саме на оновлення та ремонт рухомого складу. На зауваження про те, що ціна залізничних квитків в Україні і так була надто висока, чи й не відповідала якості обслуговування, міністр вдається до статистики. Мовляв, у сусідній Росії проїзд залізницею коштує вдвічі дорожче. Також в «Укрзалізниці» підрахували, що майбутнє подорожчання не надто обтяжливе для гаманця українського громадянина. Отже, їздити менше українці не будуть, бо дуже часто іншого вибору просто немає. Ольга Клюєва, Вадим Ревун, новини. Телеканал «Інтер».